І буде мир, і вишні зацвітуть. У цьому впевнений колектив телеканалу «Відкритий». Тож долучився до творчого флешмобу, що шириться країною. Серця мільйонів заполонив щемливий вірш вчительки сільської школи про жахіття війни, які принесла в Україну Росія. Твір читають усі, кому болить за пошматовану рідну землю. Від пересічних українців до відомих митців. Журналісти, оператори, монтажери «Відкритого», які тримають інформаційний фронт, теж записали патріотичне відео. Зізнаються, твір емоційний, процес зйомок – зворушливий. Про те, як поезія війни згуртовує та мотивує стояти до перемоги – далі в сюжеті. За цими лаштунками бентежна атмосфера. Колектив «Відкритого» в об'єктиві власної камери декламує поезію, яка стала вірусною і торкнулася сердець мільйонів. І буде мир, і вишні зацвітуть. І перший раз, коли ми тренувалися, така була репетиція міні. Тобто ми всі зразу зібралися, і таке враження було, що просто як одна людина це все читає. Але в різних станах і з різним поглядом на кожен куплет. І це взагалі було щось таке особливе. Авторство вірша віддали поетесі Ліні Костенко. Та випадково написала його Олена Горголь-Ігнатьєва, вчителька із села Лютіж, що на Київщині. Рядки народилися на 22-й день Великої війни. Каже, спочатку полилися сльози, а з ними і слова. Такі ж емоції вирують і в тих, хто вірш читає. Найскладніший, напевне, такий емоційний стан у цього вірша, адже там про деокупацію населених пунктів, які окупували росіяни на початку війни, там про біль людей, які це все пережили. У творі образи населених пунктів Київщини, сплюндровані російськими варварами, але не скорені. Їхній пекучий біль пройняв і команду «Відкритого». Це така суміш і радості, і горя, дуже такі змішані емоції. Вчився дуже легко. Натомість читається сутужно, аж голос клякне. Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі. Я навіть під час прямих ефірів так не хвилююсь, як зараз. Бо там якось все по-іншому, не знаю. А тут такі важливі слова. Важливі слова, голос усієї країни, вірш декламують актори, письменники, співаки та прості українці. У рядках і розпач, і мотивація, і журба, і надія. Я бачу в цьому вірші просто відродження. Україна обов'язково відродиться. Тому, незважаючи на те, що він важкий, він веде до перемоги. Натхненні потужними словами всі – від журналістів до монтажерів. У кожного своє прочитання твору – однакова, непохитна віра в Україну. Чого нас супить древній наш Лютіж? Поранений, обстріляний, побитий. А Вишгород – наш славний волонтер. І день і ніч збирає поміч всім нужденним. Засяє сонцем Вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна. Хоча друга назва вірша «Втрачена весна», відкритівці, як і всі українці, переконані, українська весна не втрачена, українська весна усе переможна. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята. І мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тато. В ефірі «Відкритого» та на всіх інтернет-платформах, у соцмережі, на YouTube, у Telegram. Валентина Максимович, Сергій Язовських, Олег Родіонов і вся команда «Опен'юз», телеканал «Відкритий».